З відпочинку в українському дитячому центрі «Молода гвардія» повернулося 5 маленьких лучан. Діти пільгових категорій впродовж 3 тижнів відпочивали біля моря, але не тільки оздоровлювалися, а й навчалися. Тож до своїх шкіл привезли табелі з оцінками за семестр. Враженнями про поїздку з журналісткою Світланою Павловою поділився Володя Болтнєв. Це дивись, площадь Остапа Бендера, це я ось тут фотографувався. Сидів в стільчику так посереді, мене фотографували. Навіть деякі люди ставали, фотографували. А це ми біля моря фотографувалися зі своїми друзями. Але гарно. Да. Семикласник Володя розповідає нам і меншому братові про відпочинок на березі моря в Одесі. 3 тижні у таборі «Зоряний» центру «Молода гвардія» збігли швидко, каже школяр. Мені там дуже сильно сподобалося, хотілося б ще. На їх за домом теж скучав. Екскурсії Одесою, місцевими музеями, відвідини театру опери і балету, тематичні вечірки та дискотеки. Про цікаве дозвілля школярів подбали педагоги-організатори. Володя каже, не лише розважали, а ще й годували смачно. Там навіть давали, в одного дня давали бутерброд зі ікрою, іноді окорочок, то салату дадуть, то сільотки, то булочку. Смачно було? Так, як святковий стіл. А от умови як там? Ну, умови класні, там деякі були 2-поверхові ліжка, нормально, чисто. А вдома на хлопчика чекали брат Микита і мама Оксана. Жінка зізнається, син вперше поїхав так далеко один, тож сім'я хвилювалася. Я ще придумував ті анекдоти смішні, йому дзвонив, переказував. Приїхав відпочивши, переживала, що в школі не пропустилося, привіз оцінки, видавали їм табель, в них було по 4 уроки кожен день, по 30 хвилин, тобто викладання матеріалу такого, щоб вони там не втратили, алгебра, фізика, хімія. Ну, взагалі, я задоволена, дитина задоволена. Впродовж року в центрі «Молода гвардія» відпочило 26 луцьких дітей пільгових категорій. Ще 34 школярі оздоровилися у таборі влітку.